Ворожа ракета С-300 влучила в зелену зону на березі Дніпра поруч із житловим масивом Олександрівського району Запоріжжя, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Почули потужний вибух о 5:20 ранку, розповіли кореспондентам Суспільного Запоріжжя місцеві жителі. Був дуже сильний, на балконі навіть відкрилось вікно. І видно, що з пилью вікна по подоконнику. Вытерли пыль. Вот это был очень такой сильный, как будто вот он вот рядом находится. Дом вот так сдрыгнулся, весь дом и кровать вот так. И я подумала, десь вот тут рядом, мне так сдавалось, десь тут. А подружка с окна бачила, десь стоп дыма бачила.